Бюстгальтер польського виробника Єва Бін, кармен 150, полум'яка чашка. Пояс без кісточок, повномірний, оформлена стрічка, яка тримає форму і тримає ваш бюстгальтер на тілі. Два ряди гачків. Бретелі в бюстгальтері не зйомні. Дивіться, яка гарна округла форма. Вона добре підтримує великі розміри, гарно формує зону декольте. Нижня частина є з одного шару тонкого поролона, який не додає якоїсь додаткової пишності. А навпаки, ми його рекомендуємо для жінок з великими грудьми. Верхня частина зверху оформлена силіконовою стрічкою. Всередині бавовняний дубляж і форма Т-образним швом. Вона дає таку правильну, класичну, округлу форму бюстгальтеру і робить дуже гарну лінію декольте. Большой ассортимент бюстгальтеров полумягкая чашка на тонком поролоне вы сможете найти в интернет-магазине Белизна ин.ua. Подписывайтесь на наш канал и узнавайте первыми о всех новостях, скидках и новых коллекциях.